У прямому ефірі інформаційна програма «Вчасно» у студії Андріана Кофель. Вітаю. 31 серпня в Україні відключать аналогове телебачення. Національна рада з питань телебачення і радіомовлення припиняє аналогове мовлення 40 телеканалів у зв'язку з переходом на цифрове. Відповідне рішення ухвалили на засіданні 29 серпня. Нагадуємо, вимикати аналоговий сигнал не будуть на територіях з особливим режимом мовлення в Донецькій та Луганській областях і в районах на кордоні з Кримом. Окрема постанова уряду передбачає, що до кінця року не вимикатимуть аналоговий сигнал і в областях, що межують із Російською Федерацією. Представник Національної ради з питань телебачення і радіомовлення на Закарпатті Іван Кузьма повідомив, в області від аналогового сигналу будуть від'єднані більшість каналів. Залишиться суспільний мовник і ті, які мають цифровий сигнал. У нашому краї це регіональна телевізійна компанія «Хуст». 18 378 закарпатських першокласників цьогоріч підуть до нової української школи. Вони здобуватимуть освіту протягом 12 років. Для інших школярів тривалість навчання залишиться незмінною – 11 років. Про це повідомила директор департаменту освіти і науки Закарпатської облдержадміністрації Ганна Сопкова. Нагадаємо, в Україні починають запроваджувати нову стратегію розвитку освітньої галузі. За словами Сопкової, заклади середньої освіти повністю забезпечені необхідним устаткуванням. Було виділено для нашої області, зокрема, понад 40 мільйонів коштів для покращення матеріально-технічної бази нової української школи. Ми поділили пропорційно до кількості учнів початкових класів. Жодних коштів, збору коштів з батьків не передбачено. Підозру щодо обставин реконструкції совиного гнізда вручив міському голові Ужгорода Богдану Андрієву обласний прокурор Закарпаття Володимир Гаврилюк. Інформацію про це розмістила речниця прес-служби міської ради Алла Кухан. У повідомленні, зокрема, йдеться, що є офіційна технічна документація, яка підтверджує відсутність матеріальних збитків, які би спричинили фінансову шкоду державі або громаді міста. А всі тендерні процедури з реконструкції культурно-історичного центру були проведені. Роботи розпочали до набуття Андрієвим повноважень міського голови Ужгорода. В Україні почала діяти нова норма закону про додаткове штрафування неплатників алімантів. Якщо заборгованість перевищує рік, штраф становитиме 20%, за 2 роки – 30%, а за 3 – 50%. Штрафи нараховуватимуть автоматично, гроші віддадуть дітям. Про це сказав міністр юстиції Павло Петренко на засіданні уряду 29 серпня. Також мінімальна сума алімантів тепер дорівнює прожитковому мінімуму – це 1559 гривень для дітей до 6 років, і 1944 для старших. Досі, нагадаємо, мінімальна сума алімантів була близько 9 сотень. Цим завершуємо. Дякуємо, що були з нами. Наступний випуск уже менше, ніж за півгодини.